Вітаю вас, друзі! Ви на каналі Сало в Біт, його незмінний ведучий я, Данило. Я буду з вами чесним, я сьогодні взагалі хотів зробити собі вихідний, але я побачив, що у Наді Дорофєєвої виходить кліп, і якби, знаєте, це такий момент, який не можна пропустити, тим паче, що це доволі, я так розумію, значна робота, там такі люди були задіяні, скажімо так, зокрема у візуалі, зокрема в аудіальній частині, да? Тобто у нас зведенням займалася людина, яка там зводила Тейлор Свіфт, працювала з Емінемом і так далі, да? Тобто якась дуже високе, скажімо так, у нас тут і вона конкретні знаходиться. І це повністю у нас пісня англійською, тож, знаєте, це доволі легендарна штука, тому таке пропускати не можна. Поїхали слухати і дивитися. Надя, я сподіваюся, що це було варте того, що я свій вихідний легесенько посунув, власне кажучи. Feel the heat. 2:30. Lay me down, no more of your lies. Don't let me drown, no more goodbye. Вау, крутий костюм. Don't wanna leave, wanna leave, wanna leave, wanna leave, wanna live my life. Just wanna be with your love. I believe in us. And it burns so much, baby, so it's time to feel the heat. We're ultraviolet, flying high, no need for a pilot. Feel the heat. We're ultraviolet, flying high, no need for a pilot. Feel the heat. We're ultraviolet, flying high, no need for a pilot. Feel the heat. We're ultraviolet, flying high, no need for a pilot. Shouldn't have to ask you where your head is. Don't know why I always taking me guessing. Must be up, I kinda like a little reckless. Okay. I hear love, baby, ride your vanish. Yeah, I'm full for you anyways, baby. Close my eyes and I let it do the driving. Cause the trouble is controlling in silence. You wanna hurt me so bad. Why you could just touch me like that? Why you wanna hurt me so bad? Why you could just touch me like that? Touch me like ooh, touch me like diamonds. Tiramisu, sweet and inviting. Touch me like vintage, put that on vinyl. Tell me I'm the one, you're only I know. Що за окей, окей. Feel the heat, we're ultraviolet, flying high, no need for a pilot. Ні, окей. We're ultraviolet, flying high, no need for a pilot. Feel the heat. Окей, друзі, я буду з вами чесним, я повністю не чув ніяких там сніпетів і так далі. Я так розумію, що якісь моменти, фрагменти у нас Надя Дорофєєва розганяла трошечки в загальному, скажімо так, в інфопросторі, да? Щоб для розуміння, скажімо так, да? Я пам'ятаю, теж там в коментарях трошечки прочитав цей момент. І плюс там один телеграм-канал, теж от який навколо естраду поп-музику, естрадну поп-музику українську розглядає, там теж вони писали загалом про те, що сніпет був таким, знаєте, типу, дуже багатьом людям він не сподобався якраз таки, да, і загалом це якраз в коментарях і читав, да, але от потім, що я поняв, що от повна версія якраз от те, що потрібно. Знову ж таки, я не слухав сніпети, да, тому, друзі, з цього приводу. Це максимально моє перше знайомство з цією роботою зараз. І я хочу сказати, знаєте, от на початку, от дивіться, перша частина цього треку, да, коли у нас з куплетом ми переходимо в приспів, тут мені одразу, знаєте, хотілося сказати, типу, от знову ми цим займаємося, от знову ми це робимо. Тому що, знаєте, у українських зірок, особливо естрадних, доволі таких великих поп-зірок і так далі, да, у них, от вони люблять... як це сказати, робити куплети, які відрізняються від приспівів. Да? Тобто, у нас в куплетах був такий, зараз давайте з вами знову переслухаємо, щоб було розуміння, які у нас були куплетики. От
От ви чуєте, да, і загалом від самої Наді, вона так трошечки з хрипоцою, така вона ліє, знаєш, так от, аж трошки хрипить, прикольно. Дуже, з приводу вокалу, вона охуєнно тут погралася, тут взагалі питань немає. В цьому треці загалом дуже крута робота була пророблена. Тобто, знаєте, у нас такий трошки драматичний такий ефект створюється, загалом із інструменталу ми це чуємо, і загалом ми це чуємо з вокалу, да, і потім ми переходимо на оцей клубнячок, таку на клубну бочку, да, з оцим от переходом в такий от перед приспів, у нас є умовно в приспів в дропі, да, і от саме оцей от перехід, він був, ну, якось дуже погано заакцентований, знаєте, у нас, да, тобто ми з драматичності переходимо на такий от прикольний такий танцювальний клубнячок, клубний звук, да, і якби, знаєш, цей перехід був занадто різкий, і він був не акцентований, він був не плавний, знаєш, ніби ми були тут, тепер ми тут, просто так, for free, розумієш, щоб було, скажімо так. От цього моменту я не зрозумів, і я скажу, от загалом у українських зірок, на жаль, є такий прикол, да, чим мені дуже сильно подобається, насправді, зарубіжний поп, там завжди реально, я знову ж таки, да, говорю зараз з того, що я там чув, слухав, да, тобто самі розумієте, що я за свого досвіду це говорю, да, але от у доволі часто у американських зірок, поп-зірок, да, європейських, їх величезних, у них завжди, знаєш, частини треків, вони завжди заакцентовані, вони завжди плавно перетікають одна з одної. Да? Тобто, якщо у нас і є з драматичності на клубнячок, то це було заакцентовано, зокрема якимись інструментами, або ж, наприклад, вокально це було заакцентовано, що буде перехід, розумієш? Тут, на жаль, від Дорофєєва я цього не почув на першій частині. Да, і якби, знаєш, оцей перехід на клубнячок, він такий трошки cut off guard, як то кажуть, у нас в селі. Тобто, якщо перекладати, знову ж таки, на українську, да, тобто трошки здивував, типу, і так, типу, чому? Типу, якось нелогічно це було для мене, да? От, але якраз таки друга частина цього треку, от там перехід був на приспів якраз заакцентований. Якщо я правильно пам'ятаю, у нас друга частина була така речитативна, доволі швидка від Дорофєєвої, де загалом речитатив дуже добре, скажімо так, переплітається, переходить, мені здається, загалом в клубняк. Да, і тут якби було заакцентовано, як мінімум, краще заакцентовано перехід на другу частину, і друга частина цього треку мені набагато більше подобається, ніж перша, це 100%, да? Якби, знаєте, слухаючи першу частину, потім розпочинається знову куплет, і я такий другий куплет, я такий думаю, блін. Знаєте, важко було мені виправдати цей трек, але по закінченню, хочу сказати, що це дуже добротна робота, насправді, від Наді і від команди, тому що я ж кажу, команда тут працювала конкретно, там над текстом піхтіло 5 людей, я не знаю, над саундом, над аранжуванням, над зведенням, теж там купа знаменитостей піхтіло. Ну ж таки, кліп у нас взагалі якийсь дуже, знаєте, такий розмашистий, я би сказав, да? Тобто в загальному, знаєш, я не можу сказати, що у нас тут багато сцен, багато чогось там, умовно, якогось дорогого продакшену і так далі, да? Начебто цього всього немає, але просто як все виглядає. Знаєш, як все просто смачно виглядає. Якось кадр на екскаваторі Надя у нас в такій сукні. До речі, дуже сильно нагадує мені якусь русалку, умовно, да? Тому що, як бачите, в неї сукня така от однорідна, умовно, спускається в один кінець, повністю верх відкритий, да, тільки отакий от прикольний такий, я не знаю, що це, я хотів сказати топ, навряд чи це топ, коротше, там, в генії, це, напишіть, будь ласка, в коментарях, що це в неї за це, ну це охуєнний теж образ. Да, я ж кажу, в загальному, якби, знаєш, не сприймається дорого цей кліп, але просто він класно виглядає, він просто смачно виглядає, з ним дуже приємно спостерігати. Оце мені теж подобається. That's I like. Я ж кажу, пихтіли люди конкретно над цим треком. І не просто так. Все ж таки, у нас Дорофєєва цілих півроку нічого не робила, тому що, якщо, скажімо так, я подивився цей момент, останній її сингл «Японія» виходив в листопаді. Да? Тобто це вже півроку. Не рахуючи, знову ж таки, ремікс з якимось чуваком, з трепером на 505, не рахуючи цей, власне кажучи, у нас реліз, да? От, і понятно, що вони готували, понятно, що вони хотіли, власне кажучи, продемонструвати. Ну, ж таки, я так розумію, ми цим треком, знаєш, у цього трека, я думаю, що декілька як сказати, ідей, да, було для того, що цей трек повинен був зробити, да, сенси, які донести сенси. Перший момент, можливо, Дорофєєва хоче вийти трошечки у нас на зарубіжну аудиторію, на загальну аудиторію, да, тому що, знаєш, якщо раніше, до речі, у Дорофєєвої це дуже часто ми бачили і чули, вона любить робити там приспів англійською, там іще якісь треки, там іще якісь бріджики англійською, тобто вона доволі часто в своїх треках англійську вставляла, да, але завжди це була англійська з українською, тобто це прям фул, я так розумію, повністю трек англійською від неї на платформах. От, тобто ми або намагаємося виходити на якусь плюс-мінус зарубіжну аудиторію з цим треком, знаєте, я не проти цього, тому що
якщо і дивитися загалом на естраду українську, да, загально на поп-естраду українську, то, мені здається, Дорофєєва в цьому плані одна з найкращих кандидаток, да, для того, щоб дійсно виходити на якийсь загальний рівень, на як це, загальноосвітній, якщо так можна сказати, дуже гарне слово, мені подобається. Не впевнений, що воно справді є таке слово, але я його придумав тільки що. От. А другий момент, це, знаєте, це трошки якогось українського наративчику в світ показати, знаєш, типу, щоб європейчики послухали такий трек, да, а він такий з колоритом легесеньким українським, тому ж таки ми це бачимо в візуалі, да, у нас обігрується, у нас тут є трошечки гопака, легесенько, так, максимально, да. По-друге, у нас да, питання ампутованих кінцівок, да, тут у нас періодично виникав ось оцей от хлопчина. Я так розумію, що, можливо, він є теж є частиною мовного з цього, не знаю, насправді. Тут я, чесно кажу, тут поясніть, до речі, в коментарях, хто шарить ці всі моменти, щоб було зрозуміло, да? Тобто, трошки, я кажу, українську колорити. Знаєш, і оце теж доволі прикольний кадр, що вона от в такій шикарній сукні з шикарним образом, да, на екскаваторі. Мені здається, теж це в якомусь сенсі класний такий от класний меседж, щоб донести, да. І от просто, знаєш, навалить умовно якогось поп-звучку, але з українським колоритом. І в мене, якщо я правильно чула, тут навіть сопілка була в якомусь моменті, в якомусь із моментів. Начебто, в першій частині треку була сопілка, теж я там хотів сказати про це. Можливо, то була не сопілка, тут можу помилятися, да? От, але щось таке пам'ятаю. І, в принципі, мені що той варіант окей, знаєш, типу... Я особисто, з моєї точки зору, сприйняття Дорофєєви і її творчості загальному, да, знаєш, я не вважаю, що Дорофєєва пройшла українську музику і можна рухатись далі. Мені здається, ще дуже багато чого можна було би зробити в українській музиці, да? Тобто, якщо на це дивитися з точки зору, що вона переходить тепер на зарубіжний ринок загалом, да? Мені здається, ще дуже багато чого можна було б зробити в українській музиці, це 100%. Тому якщо вона сприймаємо, що вона прийшла вже українську музику, це 100% ні, там ще шлях конкретний можна пиздувати. Але я думаю, що скоріше, знаєте, як завжди, правда десь посередині. Знаєш, це і умовно навели трошечки українського колориту, і трошечки підсмоктатися взагалом до всесвітньої музики, да? І, зокрема, я думаю, що і про українську аудиторію вона теж не забуватиме. Цікаво, насправді, подивитися все ж таки, чи ідея Наді Дорофєєвої і команди, да, яка працювала над цим, чи вона була досягнута, яку вони хотіли, да? Яку вони хотіли з самого початку, яку вони задумували. Давайте почитаємо опис, щоб, можливо, це нам трошки пояснити, знаю. Feel the heat сучасної України через звук, тіла та образи. Дорофєєва признала свій перший англомовний сингл, відкриваючи новий глобальний етап у своїй кар'єрі. Окей, значить це все-таки вихід на якийсь загальний глобальний цей. Окей, рівень. Окей. Я не проти, знаєте. Я вже сказав, що мені здається, вона ще не прийшла український звук, там ще багато чого можна зробити. Але якщо ми вже трошечки підсмоктимося до загального глобального цього, то я не проти. Співачка, як то кажуть, правильно? Співачка переосмислює український культурний код, мову сучасної поп-музики. У дропі треку звучить інтерпретація мелодії, під яку танцюють гопак. До речі, да, оця от піп-піп-піп-піп-піп, да, а я думаю, така гуфі трошечки мелодія. Да, але от прикольно, я просто не дуже сильно з гопаком знайомий, тому, якби, може, я не розчув цього моменту з самого початку. Прикольно. Оце, до речі, класний момент, да? Знову ж таки, я ж казав, такого українського колориту, але на західний звук. Прикольно. Один з найдавніших традиційних українських танців. Це багатошарова відеоробота, місток між традицією та сьогоденням, осмислення українського ДНК сучасною візуальною мовою через образи, стани та метафори. Рушник, навмисто, ліжник, фрагменти гопака та присутність ансамблю імені Вірського, який з 1937 року представляє український танець у світі, як втілення живої традиції. Поряд образ сучасності, ветеран з біонічним, можна скоріше, біонічний. Протез як символ досвіду війни та сили, а також жіночий образ у маскулінному силуеті, як прообраз жінок, які сьогодні вдягають на себе чоловічі ролі. О, теж прикольний момент, да. Різні тіла, різний досвід, різна сила. Кожен персонаж відео як узагальнений образ сучасної України. Кожен образ окремий стан, вразливість, певність, боротьба, єдність. Разом це формує обличчя сучасної України, яка продовжує рухатись, трансформуватися та жити, попри все, feel the heat. Окей, знаєте, це трошки пояснює, да? Тобто, на перший погляд, весь цей візуал, він трошки чудернацький, ніби сцени змінюються, непонятно, що відбувається, постійно щось різне, да? І типу, нібито не зв'язане між собою, але якщо дивитися, сприймати це з точки зору того, що все це якісь порівняння, алегорії і так далі, на те, що відбувається зараз умовно, да? То це вже таке більш
Ого, оце кадр. Що я забув, що я хотів сказати. Не знаю. Ви поняли, коротше, ладно, так, ладно. Ви поняли. Так, коротше, все, що я хотів, я сказав. Міша Кацурін, респект. Нас Music займався. Я ж кажу, тут пихтіло десятки людей. Цим всім хорош. Респект, хороша робота. Насправді, знаєте, я задоволений. Я як музичний гік, як людина, яка доволі прискіпливо до звуку ставиться, в загальному, знаєте, на перший погляд, на перше прослуховування, я задоволений цією роботою. Я думаю, як я казав на початку, я думаю, що Дорофєєва – це одна з найкращих претенденток на те, щоб в української естради, українського шоу-бізу музичного, да, представляти Україну в більш такому широкому масштабі. Ну, ще, може, Джері Хейл, ще в якомусь сенсі, да, вона теж доволі часто підсмоктується до цього моменту. От, which is окей, друзі, пишіть обов'язково свої думки, звісно, потрапляє в плиского салбіт у нас Надя Дорофєєва, чого ні, правильно? От, а ви, друзі, пишіть, що думаєте з цього приводу, з цього треку, кліпу, релізу, загалом як і події, скажімо так. Я сподіваюся, вам сподобалося це відео. Ми на цьому каналі оглядаємо щотижнево нову українську музику, тому, друзі, якщо вам таке цікаво, обов'язково підписуйтеся, щоб не пропускати нові огляди, нові релізи від українських зірок. Ставте подобачки, друкуйте коментарчики, покликання описі на плиз, канал Салбіт, який ви бачите перед собою, дуже багато різної української музики. Цим мені він і подобається, да, що у нас тут є умовна естрада, українська шоу-бізнес, прям конкретний, у вигляді Дорофєєвої, у вигляді Джері Хейл, у вигляді навіть Клавдії Петрівни і так далі, до дуже нішової української музики, про яку мало хто знає, про артистів, там це треп, це у нас інді-поп якийсь, це у нас електронщина, все підряд у нас тут присутнє. Тому, друзі, якщо вам таке хочеться і вам все цікаво, підписуйтесь обов'язково, якщо користуєтеся Spotify. На мої соціальні мережі теж покликали описі, це Instagram, це Telegram, це Twitch, це TikTok, якщо хочете слідкувати за мною додатково. Також на Дорофєєву я залишу покликання теж в описі на Instagram. Друзі, пам'ятайте, що все буде Україна, і ми побачимося з вами пізніше.